В 2026 році елітна барахолка тепер на платформі інтернет-банкінгу. Монобазар – це внутрішній маркетплейс на платформі Монобанк для купівлі та продажу речей між клієнтами банку. Проект було запущено наприкінці 2025 року і позиціонувався він як більш безпечна та зручна альтернатива дошкам оголошень. Містер Гороховський назвав це OLX на мінімалках. Хоча, на мою думку, такий мінімалізм в дизайні та в функціоналі більш приємніший для очей. Сервіс знаходиться у розділі Мономаркет, не дивлячись на те, що маркет і перекладається як базар. І пропонує він кілька ключових функцій, якими банк хоче зваблювати користувачів. Перше – це повна верифікація, бо всі продавці і покупці є авторизованими клієнтами банку. В теорії це зводить ризики шахрайства майже до нуля. Будь-який товар, який продається на монобазарі, навіть вживаний, можна купити в розстрочку оплатою частинами. Продавець отримує всю суму одразу, а весь кредитний ризик бере на себе банк. I got you. Також на платформі повністю відсутнє спілкування між продавцем і покупцем. Є лише система пропозицій, де покупець може, як порядочна людина, таки поторгуватися. Платформа має вбудований AI, який сам генерує опис за фотографією, якщо тобі важко підібрати слова. Здійснюючи купівлю, гроші покупця холдуються на рахунку і списуються на користь продавця лише тоді, як посилку оглянули на пошті та забрали. І це насправді дуже цікавий механізм з дуже цікавою назвою. В кіновсесвіті Моно все це звучить як дуже гарний, погожий недільний день. But in real life система має суттєві вразливості, не дивлячись на маркетингові обіцянки про 100% безпеку. Верифікація через банк не є 100% гарантією порядності продавців, тож шанси потрапити на галімий фрауд 1 на мільйон. І, на жаль, коли це трапляється, вся бюрократія падає на плечі банківського саппорта. Чарджбек може перетворитися на дуже тривалу проблему, яка розтягується на тижні і іноді приводить до дуже тривалого утримання коштів та неочікуваних овердрафтів. А тепер цікаві поняття. Escrow Service. Це спеціальний банківський рахунок, на якому кошти покупця блокуються до моменту виконання продавцем зобов'язань за угодою. Термін походить від старофранцузького слова escrow, що позначало пергамент або запис на ньому, що в свою чергу походить від старогерманського слова скрода, що означало відрізаний кусок шкіри, що в свою чергу мало аналоги в праслов'янській мові, такі як скора та скіба. Скора означало шкура, а скіба – відрізаний кусок хліба або землі, що в принципі для наших предків було одне й те саме. У середньовічній Франції та Англії юридичні угоди записували на пергаменті, які робили з вичищеної шкіри. Слово escrow почало означати не просто матеріал, а сам письмовий акт, який набув юридичного статусу плюс-мінус 16 столітті. І був підкріплений під процедуру передачі занотованого факту про матеріальні блага третій стороні до моменту виконання зобов'язань за угодою. З розвитком благословенного капіталізму термін escrow застосовував до всіх активів, що завісали у третьої сторони. А банки все частіше пропонували це як платну послугу, яку і назвали Escrow Service. Сьогодні ж Escrow – це переважно цифровий запис у банківській системі, де програмний алгоритм блокує кошти до моменту надходження потрібного сигнала. Є схожа банківська процедура, яка називається акредитив. Зроби шумний актив з лайків та коментарів, і я підготую відео про акредитив. Перші escrow-кейси в Україні – це OLX доставка, промоплата, які з'явилися десь плюс-мінус в 2018 році. До 2018 року українці юзали або наложку, або молитви. Бо випадків, коли на новій пошті в коробці з-під айфона лежить кирпичина, і продавець каже: «Ну, ти проїбався, не зайобуй», було дуже багато.
Коли маркетплейси почали холдувати бабло, з OLX відсіялось більше половини галімих фраудерів. А остались тільки елітні, які писали в Viber: «Ну все, я оплатив, вот ссылка». Так само і Prom.ua, підключивши escrow сервіс промоплата, зміг збільшити конверсію для продавців. Еволюція ринку спровокувала сильну інтеграцію маркетплейс та логістичних компаній, що зробило для активних покупців поняття «кабала за доставку» відходящим в прошле. Вже декілька років Prom.ua та Розетка є частиною об'єднаної групи компаній Evo Розетка, які мають спільну логістику, тому для кінцевого споживача доставка є часто безкоштовною або за $1. Також з кінця 2025 року вони запустили спільну програму «Смарт-підписка», за умовами якої ти платиш $1 на місяць і отримаєш безкоштовну доставку для покупок вище 200 гривень. І ця доставка діє також в мережі Нова Пошта. OLX, щоб держати марку, взагалі робить доставку безкоштовною через Укрпошту та Містекспрес. Але всі ці тренди доходять до нас з заходу як шептуни. Бо ще в 2005 році містер Джеф Безос анонсував нову на той час фішку – підписка Amazon Prime. А згодом в 2016-му Amazon Prime Video. Підписка на цей канал дасть мені розуміння, що цей контент годний, як сині кристали з Альбукерке. Велика подяка, що глянув відос. Якщо ти з'їв і дивився, і твій гастроентеролог не проти, і ти поставив лайк, то це powerful respect для тебе. Дякую. До нових зустрічей.